Вихід сам рахується успіхом, а якщо казати те, що ми все ж ту ігру дуже серйозно чекали, і ми, і болівальники, то можна рахувати, що і розчарування деяке, тому що хотілося б все ж побачити команду прем'єр-ліги тут. Але нічого, новосіни, я думаю, що все ж хтось прийде з нас, таких грандів українського футболу, так що болівальники не будуть накладати. А так взагалі я рахую, що да, дійсно успіх, це нам приємно, ми ставили задачу максимально далеко зайти в кубковому змаганнях, і поки що ми йдемо вперед. У нас є багато календарних ігор і дуже важливих, так що нам хочеться достойно закінчити перший круг цього чемпіонату, осінню частину, для того, щоб ми зайняли те місце, яке ми рахуємо, що ми маємо займати. Через то ми зараз думаємо про це, а потім вже підготовці, значить, в осінній частині, при проведенні зимових зборів, команда буде ще підсилюватися, напевно, і ми там вже будемо думати, як підвести команду по ту, скажімо, ту ігру, яка буде в кубковому матчі.